Пришли засвидетельствовать смерть и между делом ограбили покойника. Это о харьковских полицейских. Старший сержант и старший лейтенант приехали по вызову в квартиру к умершему 79-летнему мужчине вместе с врачами. Родственники находились в шоковом состоянии и, что называется, под шумок патрульные обыскали пальто покойного, забрали ключи от квартиры и в тот же день благополучно ее ограбили. Унесли 800 гривен, телевизор и угнали машину. Полицейские находятся сейчас под домашним арестом, им грозит до 5 лет тюрьмы. Чоловік помер не в своїй квартирі, не там, де він мешкав постійно. Тому правоохоронці, розуміючи, що у квартирі, скоріш за все, нікого немає, того ж дня поїхали до тієї квартири, також обшукали її, обікрали, забрали невелику суму грошей, телевізор і документи на автівку. І також ключі від авто. Того ж дня вже ввечері один із правоохоронців за допомогою цих ключів забрав автомобіль, ну, і використовував його.